Вже вдруге скасований виступ переможниці Євробачення Джамали у Чернігові. Про те, що концерту не буде, її шанувальникам стало відомо сьогодні зранку. В музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка, де і мав би проходити концерт, всередині на дверях вивіска «Концерту не буде». Офіційна причина – низький продаж квитків. Касир про кількість реалізованих квитків не знає. В тому, що я їх практично не продавала, тому що вони ж перейшли з літнього театру. Тому там, скільки там вони продавали, я в відпустці була, тому я не знаю, не можу сказати, чесно. Кошти чернігівцям повертатимуть з 9 по 30 вересня. Чому так не щастить співачці виступити на чернігівській сцені, мешканці нашого міста не розуміють. Я знала, що Джамала приїде, у нас є вивіски на біпордах там, ну, не планувала, білет не покупала. Нет такой информации, без понятия, если честно. Вы не собирались на концерт? Нет, нет, нет. А он должен был быть вообще? Знаете, да? Ні, не знаю, якщо чесно, взагалі ні. Люди вважають, що було замало реклами, та й квитки недешеві.